Друзі, є у нас така загадка. Дивіться, ось ноутбук і підсвітка у нього якась тьмяна. Якщо дивитись збоку, то нічого не видно. Бачите, зображення під кутом нема взагалі. Ану, хто скаже, у чому поломка, у чому несправність ноутбука і як це взагалі лікується? Ось такий у нас елітбук, ось так він виглядає. Ану, хто знає, у чому причина? Напишіть в коментарях. Друзі, є у нас така загадка. Дивіться, ось ноутбук і підсвітка у нього якась тьмяна. Якщо дивитись збоку, то нічого не видно. Бачите, зображення під кутом нема взагалі. Ану, хто скаже, у чому поломка, у чому несправність ноутбука і як це взагалі лікується? Ось такий у нас елітбук, ось так він виглядає. Ану, хто знає, у чому причина? Напишіть в коментарях. Друзі, є у нас така загадка.